Євросоюз вже готує фінансову допомогу Україні. Для цього наша держава має терміново сформувати уряд та уникнути банкрутства, розробивши чіткий план реформ. За найоптимістичнішими прогнозами, першу короткострокову допомогу Київ може отримати вже до кінця тижня. До фінансового порятунку планують долучитися Китай, Туреччина і Росія, хоча у Москві хочуть спершу переконатися у легітимності уряду і досі називають Януковича чинним президентом. Україна має сформувати новий уряд та розробити чіткий план економічних реформ, аби отримати фінансову допомогу від Європейського Союзу. Такі умови озвучила Києву Кетрін Ештон. Ми активно спілкуємось із нашими партнерами, щоб визначити, як найшвидше допомогти Києву подолати економічні виклики. Зокрема, активно співпрацюємо з МВФ. Ми думаємо і про короткострокові позики, і про довготермінові кредити. Якщо Україна сформує уряд і покаже план реформ, перша допомога ЄС може надійти вже до кінця тижня, каже голова Комітету з закордонних справ Європейського парламенту Елмар Брок. Гроші потрібно надавати якнайшвидше. Для цього усі інституції ЄС мають працювати разом і негайно. Українська влада повинна забезпечити нормальне правосуддя, встановити діалог з громадянським суспільством. І для цього Схід та Захід мають працювати разом. Євросоюз уже почав скликати донорів, спроможних на грошові вливання в Україну. Серед них Сполучені Штати, Канада, Туреччина і Китай. Пекін свою роль у порятунку України поки не коментує. Я не можу повідомити вам чітку позицію щодо надання фінансової допомоги Україні. Як ми вже казали, ми хочемо підтримувати і розширювати стратегічну співпрацю. Росія теж повинна долучитися до порятунку економіки України, вважає міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус. Адже європейська допомога не має вплинути на відносини Києва і Москви. Було б природно, якби фінансову допомогу Україні надали всі її партнери, зокрема і Росія. Київ має співпрацювати і з Брюсселем, і з Москвою. Я думаю, що Кремль підтримуватиме таку важливу для нього країну. Москва поки не поспішає, чекає нового уряду і його програми, каже очільник російського МЗС Сергій Лавров. І втручатися у внутрішні справи України Кремль не планує. Опасно і контрпродуктивно питатися нав'язувати Україні вибір по принципу «либо ви з нами, либо ви проти нас». Ми заінтересовані в тому, щоб Україна була частиною общоєвропейської сім'ї во всіх смислах цього слова. Українські питання обговорювали сьогодні у Державній Думі Росії. До жодних офіційних постанов не дійшло. Однак у кулуарах депутати не стримували емоцій. В Україні розразився політичний Чорнобиль. Він не менш опасен, ніж ядерний. По суті діла, рухнула вся вертикаль власті. Ми повинні розуміти, що ця ситуація этот костер уже полыхает у нашего дома. И если керівництво країни не зробить висновків, на Росії чекає свій майдан. Побоюються в Москві. Юлія Ярмоленко, Дарко Ліфорт, Андрій Гетьман. Факти ICTV.